Вітаю учасників заходу. Вашій увазі я хочу представити регіональний проєкт Рівненської області «Культурні коди математики». Проєкт є науково-методичним. Автором ідеї і науковим керівником проєкту є доцент кафедри природничо-математичної освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Олена Марченко. Представлення нашого проєкту мені б хотілося почати цитатою відомого математика-філософа Бертрана Рассела, який підкреслював, що математика володіє не лише істиною, але й величною красою, яка насправді властива лише найпрекраснішим творам мистецтва. І отже, зв'язкам математики і мистецтва і присвячений наш проєкт. У чому ми вбачаємо актуальність проблематики проєкту? Насамперед, це застосування STEM-підходу як пріоритетного напряму дослідження, яке буде здійснено у межах проєкту, відповідно до концепції реалізації державної політики у галузі реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа». Характерною особливістю нашого проєкту є його трансдисциплінарність, яка передбачає практичне застосування знань з математики для розуміння провідних трендів сучасного глобалізованого світу і також розроблення практичної методики надання STEM-орієнтованих освітніх послуг. Особливістю проєкту є розширення міждисциплінарності STEM-підходу до рівня STEAM напряму, яке означає додання до STEM напряму Arts, тобто мистецтва у процесі підвищення кваліфікації вчителів математики. Провідною ідеєю, метою і завданням проєкту, які є безпосередньо пов'язаними із основними завданнями, окресленими указом президента України про запровадження року математичної освіти, є реалізація на практиці STEAM-підходу як чинника розвитку полікультурної компетентності як педагогів, так і здобувачів освіти. А також опора на перспективний міжнародний педагогічний досвід, а саме на практичну реалізацію базових положень концептуальної моделі освітніх компетентностей, закладеної у програмному документі Міжнародного бюро з питань освіти ЮНЕСКО «Дослідження STEM-компетентностей для 21 століття». Провідним напрямом нашого проєкту ми вбачаємо формування обізнаності та самовираження у галузі культури у процесі як навчання, так і вивчення математики, а також усвідомлення усіма учасниками освітнього процесу з математики надбань світової культури, які вони можуть дослідити на прикладі вивчення шедеврів світового мистецтва. Як я вже зазначала, характерною особливістю нашого проєкту є завдання формування полікультурної компетентності учителів математики. І ми вважаємо це завдання дуже важливим і перспективним, тому що сучасний світ є глобалізованим і полікультурним. Згідно із загальною декларацією щодо культурного різноманіття ЮНЕСКО, однією із провідних задач сучасної освіти є навчання людей жити в різноманітному, полікультурному, демократичному суспільстві, ознайомлення із особливостями культури різних суспільних груп і виховання поваги до цього.
Ось на прикладі дослідження надбань шедеврів світового культурного різноманіття, вивчення математичних основ їх створення, ми будемо виконувати це надважливе завдання. Науковою основою наших розвідок наукових є поняття полікультурності, і у своїх дослідженнях ми спираємося на два основних означення, запропонованих дослідниками Хуторським і Бондарєвською. Так, зокрема, Хуторський визначає полікультурність як багатоманітність життєвих стилів, в основі яких лежать ціннісні орієнтації, види діяльності, мова різних соціальних груп. Що важливо, що цифровий глобалізований світ якраз і передбачає поєднання різних культурних середовищ, і освіта людини, зокрема, полягає у знанні і розумінні особливостей як цивілізаційного розвитку цих соціальних прошарків, з якими сучасні діти можуть зустрітися в мережі і взагалі в глобалізованому світі, так і виховання поваги на основі аналізу математичних основ проєктування і втілення всесвітньо відомих культурних шедеврів. Наукова новизна нашого проєкту полягає у дослідженні методології реалізації STEM підходу, STEM and Arts, STEM і мистецтво, до професійної діяльності з метою створення умов для формування і розвитку полікультурної компетентності вчителів математики нової української школи. Передбачено також розроблення моделі професійного розвитку вчителів математики із урахуванням вимог концепції розвитку природничо-математичної освіти STEM освіти, а також перспективних цілей і завдань року математичної освіти в Україні. Особливу увагу ми приділяємо обґрунтуванню технології розвитку полікультурної компетентності педагогах в умовах післядипломної педагогічної освіти з метою реалізації креативного потенціалу учителів математики, а також і здобувачів освіти у процесі вивчення математики. Очікуваними результатами проєкту ми вбачаємо модель розвитку полікультурної компетентності педагогів в умовах інноваційного освітнього середовища післядипломної освіти Рівненського регіону, розроблення інноваційних форм і методів професійного розвитку учителів математики, яке передбачає використання доцільних інформаційних технологій, а також розроблення критеріїв і показників сформованості полікультурної компетентності учителів математики. У чому ж ми вбачаємо практичну значущість нашого проєкту? Однією із особливостей і майбутніх результатів стануть інноваційні форми та технології розвитку полікультурної компетентності учителів математики відповідно до європейських і світових стандартів. Проєктну пошукову діяльність ми плануємо здійснювати, зокрема, і на основі мережевих технологій, які дозволяють віртуально відвідувати всесвітньо відомі музеї і архітектурні комплекси з метою пошуку творів архітектури, мистецтва, дизайну тощо, у яких здобувачі освіти вбачатимуть і вивчатимуть прояви математики як передумову гармонії і краси. І одним із мережевих засобів, які ми плануємо використовувати у нашому проєкті, є відомий проєкт Google Arts and Culture – мистецтво і культура, який дозволяє здійснювати віртуальні екскурсії
найвидатнішими музеями світу. І два скріншоти, які ви бачите, це є ілюстрацією того, що можна навіть в умовах пандемії і закритості дуже багатьох країн для туристичного відвідування відвідувати віртуально ці музеї, оглядати твори мистецтва і вчитися бачити прояви математичних основ краси і гармонії у цих творах. Проєкт Google Arts and Culture дозволяє не лише відвідувати музеї, а й усесвітньо відомі архітектурні комплекси. І ось вашій увазі ми пропонуємо лише декілька прикладів дослідження проєктного проявів математичних знань у проєктуванні і побудові всесвітньо відомих архітектурних комплексів в різних країнах світу, таких, наприклад, як проєкт із дослідження застосування принципу золотого перерізу, проєкт умовно можна назвати сакральна геометрія пірамід в Єгипту. Або це може бути проєкт із дослідження застосування центрально-осьової симетрії в архітектурі, на прикладі комплексу Тадж-Махал Індія, або приклад використання параболи при проєктуванні і побудові усесвітньо відомих архітектурних шедеврів Антоніо Гауді, Іспанія, Барселона. На нашу думку, такі віртуальні екскурсії уможливлюють не лише дослідження проявів математики в мистецтві, архітектурі, дизайні тощо, а й стійке формування поваги до культурно-історичних цінностей інших народів в процесі їх цивілізаційного розвитку і, отже, практичне стійке формування полікультурної компетентності як вчителів математики, так і здобувачів освіти у процесі вивчення математики. Завершити короткий опис нашого проєкту мені би хотілося, дивлячись на фрагмент картини Леонардо да Вінчі «Святий Іоанн Хреститель», який вказує, можливо, на речі важливі, сакральні, ціннісні, зокрема й те, що математика і мистецтво – два різних способи візуалізації абстрактної або конкретної реальності, в якій ми існуємо. Запрошую усіх до співпраці у нашому проєкту, тому що варто спробувати разом знайти зв'язки між цими реальностями. Дякую за увагу.